Штаб національного захисту Дніпропетровська продовжує активну діяльність. Для збереження порядку в регіоні активісти найближчим часом планують створити полк захисту. Наразі проект знаходиться на стадії розробки та планування. Сьогодні ж вранці активісти повернулися з Криму і не з порожніми руками. Подробиці далі у сюжеті. Із самого початку протистоянь в Криму в Дніпропетровську активісти національного захисту вирішили створити свій полк. До нього можуть вступити всі охочі, незважаючи на вік та рівень підготовки. Активісти запевняють, зброю полк отримувати не буде, але у випадку бойових дій формування стане на захист важливих стратегічних об'єктів у Дніпропетровській області. Полк буде складатися із 3 батальйонів, в кожному батальйоні по 300. Це приблизно кількість 1,5 до 2 тисяч чоловік. На даному етапі проходить прихована мобілізація. Що це означає? Підбираються кадри на керівництво. Керівництво і управління – це основа полку. Прикладом для формування полку стали аналогічні організації у Швейцарії та США. Планується, що в ньому буде майже 2 тисячі людей. Наразі організація знаходиться на стадії планування. Активісти також продовжують надавати допомогу військовим Криму. Сьогодні, о 4-й годині ранку, вони повернулися із Севастополя. Розповідають, хотіли дійти до штабу ВМФ України, але раптовий дзвінок змінив їхні плани. Активістам повідомили, військову частину штурмують російські солдати. Як вони йшли? Попереду йшли, як Путін розповідав, жінки. За ними йшли репортери російських телеканалів, і потім йшли російські козаки, і ззаді йшли військові з автоматами. Тобто наші військові не могли стріляти в жінок, розумієте? Як вони намагалися якийсь спротив вручну, але вони не могли стріляти, бо попереду були жінки. Разом з російськими журналістами активісти зайшли до координаційного центру штабу. Згадують, російські військові та кубанські козаки одразу почали все ламати та нищити. Саме у той час увагу дніпропетровців і привернув прапор, на якому українські військові давали присягу. А тому, аби зберегти реліквію, активісти без вагань непомітно зняли стяг та сховали його під верхнім одягом. В частності, це той знамя, на якому давали присягу наші воєнні. І вони нам були зі сльозами на очах, благодарні, що ми вивели то единственное, что могли просто у них на глазах сжечь, растоптать, грубо говоря, порвать, ну и бесчестить. Зараз символи українських військових знаходяться в Дніпропетровську. Активісти планують вручити прапор та герб губернатору Дніпропетровської області, який він згодом на прохання українських військових Криму передасть до Києва. Христина Венгеля, Олександр Дубина, новини 11 каналу.